Скажіть, будь ласка, чи ви можете підтвердити інформацію про те, що від сьогодні Бахмут є закритим на в'їзд і потрапити туди можна лише за перепустками і лише військовим, навіть не йдеться про волонтерів? Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Я хотів би зосередити вашу увагу на тому, що там немає, ну, хотів би трошечки наголосити на тому, що дійсно небажана присутність тих, хто просто без нагальної військової потреби їздить в місто, тому що місто це дійсно є фортеця, там кожна позиція, кожна вулиця, ледве не кожна будівля це є фортеця. Боїв в самому місті, в серці міста немає, в висотні такі житлові, густо там колись густо населені, правильно казати, колись густо населені серці міста теж немає, ну там особливих боїв. Дійсно, ворог обстрілює хаотично, обстрілює дуже щільно, але це знову ж таки не прицільні, а хаотичні обстріли. І повертаючись до відповіді на ваше запитання, є ціла низка доріг, по якій не варто здійснювати рух, інтенсивний рух тільки з найбільшою необхідністю, для того, щоб ворог не виявляв дороги, для того, щоб ворог не знав комунікації, для того, щоб ворог ну, так чи інакше вводити ворога в оману. Потрапити по службовій необхідності будь-якому бійцю та, в принципі, будь-якій людині ну, фізично можливо. Фізично дійсно там є на під'їзді до міста блокпости в тій чи іншій мірі, але сказати, що там прям стоїть такі, знаєте, в класичному розумінні фейс-контроль і ну теж не доводиться. Це вже до відповідальності підрозділів, до відповідальності військових, які там знаходяться, і це дійсно розпорядження, яке прийшло, що не варто туди пропускати без нагальної необхідності людей, які не приймають участь в обороні міста. От, власне, це та сама логіка була і в Рубіжному, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і на інших напрямках нуля, не варто лишній раз робити будь-які пересування. От з цією метою, наскільки мені відомо, і вийшло це розпорядження для того, щоб мінімізувати будь-який рух. Пане Володимире, а скільки цивільних залишається в місті? Ви знаєте, знову ж таки, порахувати там, ну, не стоїть задача у Збройних сил України порахувати. Дуже мінімальна кількість, але, на жаль, лишається, тому що у кожного різні причини від, на жаль, такого явища, як ті, хто очікують, і в дуже маленькій кількості. І закінчуючи тим, що просто банально немає куди їхати, і люди літнього віку вже там доволі часто я стикався, що прям не тільки в самому місті, а й в селах, населених пунктах. Літні люди просто не хочуть нікуди виїжджати, коли бої точаться такі, що не кожен там солдат витримує, не кожен досвідчений навіть ветеран витримує такі бої. А місцеві мешканці, деякі там літні люди лишаються, що в мене, ну, виникає дуже великий подив, ну, тому що вони, власне, там все життя прожили на цій території, в цьому домі, і можливість виїхати є. Дійсно так, є. Ну як можливість виїхати? Можливість виїхати під обстрілами, повторюсь, місто, околиці міста, весь периметр та й, в принципі, весь Бахмутський напрямок і Костянтинівка, він під шаленими хаотичними обстрілами. І той самий Краматорськ, і Костянтинівка теж під обстрілами далекобійної артилерії, далекобійних там, ну, ракетних систем. Як Харків, на жаль, під обстрілом доволі часто системи С-300, як і, в принципі, вся Україна, так чи інакше, там раз на декілька місяців, на жаль, або на декілька тижнів, але, на жаль, завдається по всій Україні ракетний удар. Тому це просто питання в щільності цих обстрілів. І на бронемашинах, на звичайних машинах можна заїхати в місто, але це надзвичайний ризик, тому що всі дороги пристріляні артилерією, в хаотичному розумінні, тобто вони в черговому просто прострілюють, просто раз там на годину, раз на півгодини. Я пам'ятаю, як от з Лисичанська в Сєвєродонецьк вело два мости, один був уже на той момент зруйнований, і по кожному з тих мостів пристріляли по три міномети. І кожен міномет запускав по одній міні в хвилину, прямо от на мост.
І да, це дійсно була незручність, але від цього постачання не зупинилось. Тому військові проскакували, дуже мінімальні жертви були, скажімо так, дуже мало кого задівали ці міни, але дуже велику незручність створювало, тому що кожну хвилину в район цього моста падала міна. Те саме зараз в самому місті, вони просто гатять навмання для того, щоб використовують, накривають площини, використовують шалену кількість боєприпасів. Це не прицільно, але завдає там, ну знаєте, ну як то кажуть, шальна пуля може залетіти, так і шальний снаряд може кудись потрапити. А скажіть, будь ласка, пане Володимире, поведінка росіян змінилась там? Тому що от ще місяць тому ми обговорювали, що вони там маленькими групами постійно підходять дуже близько до окопів. Чи зараз в них якась інша тактика? Чи кількість атак зменшилась? Вони стали заручниками тої ж тактики і тої планки, на яку вони підняли, тобто атак живим м'ясом. Вони намагаються, вони думають, що це якась панацея, це успіх для них в просуванні атаки малими групами, але ці малі групи дуже швидко закінчують. Є ціла низка доріг, по якій не варто здійснювати рух, інтенсивний рух, тільки з найбільшою необхідністю, для того, щоб ворог не виявляв дороги, для того, щоб ворог не знав комунікації, для того, щоб ворог ну, так чи інакше вводити ворога в оману. Потрапити по службовій необхідності будь-якому бійцю та, в принципі, будь-якій людині ну, фізично можливо. Фізично, дійсно, там є на під'їзді до міста блокпости в тій чи іншій мірі, але сказати, що там прям стоїть такий, знаєте, в класичному розумінні фейс-контроль і, ну, теж не доводиться. Це вже до відповідальності підрозділів, до відповідальності військових, які там знаходяться, і це дійсно розпорядження, яке прийшло, що не варто туди пропускати без нагальної необхідності людей, які не приймають участь в обороні міста. От, власне, це та сама логіка була і в Рубіжному, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і на інших напрямках нуля, не варто лишній раз робити будь-які просування. От з цією метою, наскільки мені відомо, і вийшло це розпорядження для того, щоб мінімізувати будь-який рух. Пане Володимире, а скільки цивільних залишається в місті? Ви знаєте, знову ж таки, порахувати там, ну, не стоїть задача у Збройних сил України порахувати. Дуже мінімальна кількість, але, на жаль, лишається, тому що у кожного різні причини від, на жаль, такого явища, як ті, хто очікують, і в дуже маленькій кількості. І закінчуючи тим, що просто банально немає куди їхати, і люди літнього віку вже там доволі часто я стикався, що прям не тільки в самому місті, а й в селах, населених пунктах. Літні люди просто не хочуть нікуди виїжджати, коли бої точаться такі, що не кожен там солдат витримує, не кожен досвідчений навіть ветеран витримує такі бої. А місцеві мешканці, деякі там літні люди лишаються, що в мене, ну, виникає дуже великий подив. Ну, тому що вони, власне, там все життя прожили на цій території, в цьому домі, і можливість виїхати є. Дійсно так, є. Ну як можливість виїхати? Можливість виїхати під обстрілами, повторюсь, місто, околиці міста, весь периметр та й, в принципі, весь Бахмутський напрямок і Костянтинівка, він під шаленими хаотичними обстрілами. І той самий Краматорськ, і Костянтинівка теж під обстрілами далекобійної артилерії, далекобійних там, ну, ракетних систем. Як Харків, на жаль, під обстрілом доволі часто системи С-300, як і, в принципі, вся Україна, так чи інакше, там раз на декілька місяців, на жаль, або на декілька тижнів, але, на жаль, завдається по всій Україні ракетний удар. Тому це просто питання в щільності цих обстрілів. І на бронемашинах, на звичайних машинах можна заїхати в місто, але це надзвичайний ризик, тому що всі дороги пристріляні артилерією, в хаотичному розумінні. Тобто вони в черговому просто прострілюють, просто раз там на годину, раз на півгодини. Я пам'ятаю, як от з Лисичанська в Сєвєродонецьк вело два мости, один був уже на той момент зруйнований, і по кожному з тих мостів пристріляли по три міномети. І кожен міномет запускав по одній міні в хвилину. Прямо от на мост.
І да, це дійсно була незручність, але від цього постачання не зупинилось. Тому військові проскакували, дуже мінімальні жертви були, скажімо так, дуже мало кого задівали ці міни, але дуже велику незручність створювало, тому що кожну хвилину в район цього моста падала міна. Те саме зараз в самому місті, вони просто гатять навмання для того, щоб використовують, накривають площини, використовують шалену кількість боєприпасів. Це не прицільно, але завдає там, ну знаєте, ну як то кажуть, шальна пуля може залетіти, так і шальний снаряд може кудись потрапити. А скажіть, будь ласка, пане Володимире, поведінка росіян змінилась там? Тому що от ще місяць тому ми обговорювали, що вони там маленькими групами постійно підходять дуже близько до окопів. Чи зараз в них якась інша тактика? Чи кількість атак зменшилась? Вони стали заручниками тої ж тактики і тої планки, на яку вони підняли, тобто атак живим м'ясом. Вони намагаються, вони думають, що це якась панацея, це успіх для них в просуванні атаки малими групами, але ці малі групи дуже швидко закінчуються, закінчилися. І новини про те, що ця приватна компанія повара Путіна повністю знищена, майже повністю, там на 80%, і вони припинили вербовку, бо ніхто не хоче до них іти. І більше того, всю техніку, все наявне озброєння повертають назад в штат Мінвбивства Російської Федерації, свідчить про те, що ці групи дуже сильно зменшились. З початку січня, ну, зокрема, на напрямок, де стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії, почали ротаційним методом завозити ті чи інші регулярні підрозділи. Спочатку це була десантура, яку хотіли використовувати як авангард весняного широкомасштабного наступу, яким окупант лякає всю Україну. Потім почали там десантура понесла великі втрати, там горіла техніка, склади з боєприпасами, щодня там десятками знищували цих недосить навчених мобіків. Потім завели якихось регулярів. Останні кілька днів особливо не бачимо руху. Можливо, вони затаїлися, понесли втрати, зрозуміли, що, ну, я маю на увазі про цих дешевих мобіків, що чим менше руху, тим менше шансів, що їх знищать. Зараз, наскільки мені відомо, знову хочуть якихось там, ну, знову новобранців завести. Насправді, це не можна сказати цікаво, але є, ну, з точки зору доволі необхідно вивчати поведінку ворога для того, щоб випрацювати ту тактику, як ворога знищувати ще більш ефективно, ще більш правильно, ще більш швидко, скажімо так, і в великих кількостях. Пане Володимир, дуже вам дякуємо. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку з Бахмутом.